У Полтаві змінили мережу маршрутів громадського транспорту. Чого саме це стосується? Раніше був 43-й Левада, а зараз он стоїть центр Огнівка. У Полтаві змінить адресу пункт видачі речей для переселенців Теплаковта. Куди та чому переїжджають? Зараз ми цю локацію розділяємо на дитячі дорослі відділи. Лісівники Полтавщини вирощують сіянці дерев на майже 6 гектарах площі. Як доглядають за рослинами? Майже однакової висоти, енергія росту рослин добра. У Полтаві відкрили денний табір для випускників шкіл та коледжів. Чим саме будуть займатися? Дивився я на розклад. Мене зацікавила дегустація і уроки англійського. До сотні птахів евакуювали з Донеччини в один із зоопарків Полтавської області. Як вони адаптувалися? Птиці їдять спеціальний корм для попугаїв, преміксі, всевозможні комбікорми і так далі. Завтра у Хоролі попрощаються із Валентином Марусенком. 40-річний боєць загинув поблизу міста Покровськ Донецької області. Солдат отримав поранення, несумісні з життям, розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Військовий був родом із села Хельківка Хорольської громади. У загиблого лишилися дружина та син. З початку віроломного повномасштабного вторгнення російської армії на територію України Корольщина вже всьоме прощається із земляками, які віддали своє життя в боротьбі за нашу свободу і мирне життя. Просимо долучитися до траурної церемонії прощання із загиблим героєм, яка відбудеться у вівторок, 14 червня, орієнтовно о 14-й годині на центральній площі міста Хорола. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 32 300 російських військових. Знищено, зокрема, майже 3,5 тисячі бойових броньованих машин та понад 1400 танків. Більше за 7 сотень артсистем та 97 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 585 безпілотників, майже 400 літаків та гелікоптерів, а ще 2460 одиниць автомобільної техніки. Збито 125 крилатих ракет, а в морі знищено 13 катерів та кораблів. Раніше був 43-й Левада, а зараз он стоїть центр Огнівка. У Полтаві від 13 червня діють нові номери на громадському транспорті. Це стосується лише автобусів і приватних, і комунальних. До всього ж можна і привикнути. Основне, щоб їх було багато, скажімо так. Не так, що прийшов, стоїш на остановку і 40 минут його ждеш. Ото це погано. Маршрути для тролейбусів лишилися ті ж самі. Нумерацію автобусів змінили у зв'язку із впровадженням нової транспортної мережі, каже Валерій Пархоменко. У нас є маршрути, які вже не діють, да, або там не їздять. Тому ми приведемо нумерацію у відповідність. Систематизуємо і зробимо лично нашу роботу. Бо, наприклад, 52-й маршрут, у нас нема цього маршруту. Він був зроблений штучно під якогось перевізника. Сьогодні у нас близько 300 автобусів їздить на вулицях міста. Взагалі маршрути мене не турбують особливо. Проблема в ціні. Це, я думаю, зараз всіх турбує в Полтаві. В першу чергу зміна ціни. Нових маршрутів з'явилися лише два. Це малі кільцеві, каже Євгеній Зайцев. Зміни незначні. Окрім 17-й маршрут, ми їздили Оцигун паровоз, його нема. І їздили 25-й маршрут Огнівка центр. Через Алмазний мікрорайон, його теж нема. Але замість цих двох маршрутів ми зараз працюємо маршрут новий, він називають «Малий кільцевий через Юрівку» 56 в одну сторону, 57 в другу сторону. Автобус номер 56 курсуватиме вулицею Соборності, з'їжджатиме на вулицю Симона Петлюри, а далі слідуватиме через мікрорайони Огнівка, Сади 2, Алмазний, Половки та Юрівка. Маршрут номер 57 їхатиме за таким же маршрутом, однак у зворотному напрямку. Я вже бачив сьогодні зранку. Інформацію я перед цим прочитав в соцмережах. Я думаю, що потрібно. Думаю, що ні, перші дні, там, ну, перший тиждень це буде якась плутанина, але ж, як кажуть, можна спитати, можна дізнатися в людих, других людей, в соцмережах. Нагадаємо, зміни до маршрутів громадського транспорту в обласному центрі ухвалили на засіданні міськвиконкому на початку грудня минулого року. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.
На Полтавщині засудили командира міліції із так званої Донецької Народної Республіки. Правоохоронці з'ясували, що чоловік служив у лавах незаконного формування Народної міліції та виконував накази російських військових. Його засудили за 3 статтями Кримінального кодексу України – за державну зраду, участь у незаконному збройному формуванні та порушення законів і звичаїв війни, розповіла речниця обласного управління Служби безпеки України Інна Усова. В Полтавській області було засуджено бойовика так званих ДНР, призначеному 15 років ув'язнення. Слідством управління Служби безпеки України в Полтавській області встановлено, що після повномасштабного вторгнення РФ на територію України зазначений бойовик приїхав на Сумщину, організовував там діяльність блокпостів, а також брав безпосередню участь у огляді транспортних засобів та цивільних осіб, які перетинали зазначені блокпости. У Кременчуцькому районі готують підозру та мають обрати запобіжний захід 30-річному чоловікові, який у стані алкогольного сп'яніння здійснив наїзд легковиком на патрульних. Це сталося у селі Потоки увечері 11 червня. Поліцейські отримали повідомлення про бійку біля розважального закладу. Двоє чоловіків, які, ймовірно, були причетні, намагалися втекти на автомобілі, розповів речник обласної поліції Юрій Сулаєв. Коли поліцейські зупинили транспортний засіб, вийшли до водія, водій, перебуваючи за кермом, натиснув на газ і здійснив наїзд на обох поліцейських. На щастя, працівники поліції отримали тілесні ушкодження, за попередню інформацію лікарів, легкі. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Санкція цієї статті передбачає покарання від 5 років обмеження до 5 років позбавлення волі. Наразі тривають слідчі дії. У приміщенні площею майже 400 квадратних метрів встановлюють стелажі та полиці, а на них розкладають одяг. Пункт видачі речей для переселенців «Тепла кофта» у Полтаві із 14 червня запрацює за новою адресою на вулиці Соборності, 43. Тут у нас буде дитячий відділ, ви вже бачите, розміщено дитяче взуття, там подалі одяг. А в цій дальній кімнаті там у нас зараз памперси, дитяче харчування, гігієна. З цього боку у нас буде жіноче там подалі, тут плануємо чоловіче, для нього потрібно небагато місця. І хочемо зробити такий невеличкий дитячий куточок, поки мами вибирають одяг. У нас завжди на тій точці діти гралися, але було мало місця, то вони прям ці коробки з іграшками залазили. За словами координаторки, змінили місце видачі, щоб об'єднати 2 пункти та розширити загальну площу. На час переїзду роздачу одягу призупиняли, але речі від благодійників все рівно приймали. Там, бачиш, приймають, я на сіні. Ну, там вже написано, що перейшли на Соборності, я привезла сюди. Полаття дітське там і взрослі, такі кофточки літні, літні одяг, джинси, брюки. Ну, все так, що в мене було, що мені мале. Собрала, привезла, ще в мене є така тепле пальто, там 2 пальта, курточка і що ще. Ну, колготки там, ще таке є, як буде холодно, я привезу ще. У цьому пункті щодня, окрім суботи та неділі, із 10 до 17 позмінно працюватиме близько десятка волонтерів. Нині вони сортують речі, говорить Анна Шендрик. Зараз ми цю локацію розділяємо на дитячі дорослі відділи і відповідно зараз розбираємо дитячі речі, щоб нам по віку і нашим дівчатам-волонтерам було в майбутньому зручно допомагати підібрати одяг людям. Так само у нас вже окремо з взуття ми виставляємо дитячі іграшки, формуємо відділи. Сьогодні найбільше потребують сезонного одягу та взуття, каже Анна Шендрик. Є потреба завжди актуальна в чоловічому одязі, тому що в чоловіків одягу, як показує практика, менше, і його нам відповідно приносять менше, але дуже потрібні там брюки, джинси, щось такого плану. Питають ковдри, подушки, постільну білизну. У Полтаві 2 пункти проєкту «Тепла кофта» працювало із березня. За 3 місяці переселенцям видали понад 70 тонн речей, а також дитяче харчування та засоби гігієни, розповіла Ірина Конос. Тетяна Весна, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава. У Миргородській громаді учнів залучають до роботи на час літніх канікул. За це вони отримують платню, розповіла директорка Центру соцслужб міської ради Вікторія Максимова. Нині до роботи у парках, скверах та на майданчиках долучилося 49 школярів. Вони працюють по 3 години щодня, окрім вихідних.
Попередньо з дітьми уклали трудові договори за згодою батьків. На зарплату із бюджету громади спрямували 55 тисяч гривень. Такі громадські роботи у Миргороді влаштовують із 2001 року. У другій половині червня полтавський екобус збиратиме небезпечні відходи за 12 адресами. Це буде в обласному центрі, а також в селах полтавської громади. Перелік вулиць ви бачите на екрані. Графік курсування опублікували на сайті комунального підприємства КТП-1628. Автобус працюватиме з 10 години до 17:30. В авто можна безплатно здати батарейки, використані люмінесцентні лампи та термометри. Екобус не працював від початку повномасштабної війни, а відновив роботу 23 травня. Загалом автівка у місті працює із 2019 року. Сіянці гарно попроростали. У теплицях Росошинського лісництва близько 3 місяців вирощують сіянці дуба. Їх тут приблизно 17 800. Ми для того, щоб посадити ці сіянці, ми пророщували насіння. І садили, от по мірі пророщування насіння, висаджували це насіння. От так і оці сіянці, які перші були посаджені з пророщеного насіння, так ми бачимо, що вони вже більші. Інші ще будуть сходити, але вони всі будуть однакового розміру. Восени ці сіянці висадять у лісах. Перед цим, аби вони пережили осінь та зиму, рослини мають загартувати, каже Людмила Іваніна. Ми їх винесемо для загартування на вулицю в притінене приміщення, на притінені площі. От. І потім вони вже через місяців три будуть готові до висаджування у ліс, на лісокультурні площі. Приживлювання в цьому році доволі хороша, майже однакової висоти. Енергія росту рослин добра. Зараз основне завдання моє – поливати їх, тому що велика спека. І щоб вони нас радували, треба поливати. А як часто ми дивимося по погоді? Якщо погода, то і 4 рази на день поливаємо. Уключаємо туман, ще зрошуємо, збиваємо температуру. У Росошинському лісництві сіянці вирощують на 25 сотках площі, а в області таких – до 6 гектарів. Для цього облаштовано 18 розсадників, каже Лілія Гнатенко. Сіянці – це в нас як і хвойних порід, в основному сосна звичайна, так і листяних порід. І дуб звичайний, дуб червоний, клен гостролистий, липа, береза та інші породи. Висаджуємо на нових землях, де раніше взагалі не було ніяких лісів, і створимо таким чином нові ліси, або на землях під зрубами, там, де раніше провелася заготівля лісу. За словами Лілії Гнатенко, загалом у регіоні майже 286 тисяч гектарів лісів. Марина Голега, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина. За тиждень у медичних закладах полтавської громади народилося 98 дітей. Це 41 хлопчик та 57 дівчаток. Про це повідомили на офіційній фейсбук-сторінці Департаменту охорони здоров'я міськради. Пологи у породіль приймали у 3 медзакладах. Зокрема, в міському пологовому будинку народилося 53 дитини. І ще 38 у перинатальному центрі обласної лікарні, а 7 немовлят у полтавській райлікарні. За попередній тиждень новонароджених було менше – 92 дитини. Біля одного з університетів у Полтаві збираються випускники шкіл та коледжів. Усі вони – учасники табору, який діятиме цього літа на базі вишу. Нам наш куратор скинув нашу групу в Вайбері. Я зацікавився всім цим процесом, зареєструвався, дивився я на розклад. Мене зацікавила дегустація і уроки англійського. Це перші 25 учасників табору. Заняття для кожної групи учасників триватимуть 5 днів. Відтак, щотижня долучитися зможуть інші охочі, каже кураторка. Є розклад, тобто кожен день будуть проводитися якісь тренінги, якісь майстер-класи, зустрічі. Ми будемо намагатися робити, щоб все було їм комфортно. Тобто це якесь кіно, якийсь пікнік, розвиток, спорт, все, що вони захочуть. Просто щоб люди відпочили від трішки від онлайн-режиму. Раніше ні, я не була в таборах. Я почула це від мами. Думаю, просто відпочивала, лежала, читала книгу чи дивилася серіал. Тут я познайомилася з усіма, і мені це подобається. У нас також будуть квести, ігри англійською мовою, фінансова грамотність буде, також спортивно буде заняття. Будемо смакувати різні соки, дивитися, як їх правильно виготовляти, що смачніше, як це правильно все це поєднувати. Також ми можемо змінювати розклад під свій смак. Участь у таборі безплатна, долучитися можуть жителі Полтави та переселенці, які цього року випускаються з навчальних закладів.
У нас є розроблена програма, але четвер у нас день вільного вибору. І самі учасники оберуть, що ж вони хочуть цей день робити. Можливо, вони захочуть спортивні якісь заходи, можливо, це буде кулінарна подорож. Є волонтерська підтримка чи благодійна підтримка і багатьох наших партнерів бізнесу, які дають нам безкоштовно там папір, канцелярські приладдя, все те, що потрібно для організації. Цього року вирішили акцент зробити саме на старшокласниках, тому що вони найбільше потребують такої підтримки у визначенні свого майбутнього. За словами Олексія Нестулі, такий табір для випускників організували вперше. Валерія Рбалка та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава. За тиждень на Полтавщині 24 людини захворіло на коронавірус. Це на 29 менше, ніж було у попередній. Від початку карантину у регіоні виявили понад 199 тисяч випадків захворювання. Із них 4352 летальних. За тиждень померла одна людина із підтвердженим COVID-19. Це сталося у Полтавському районі. Таку інформацію повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Зоопарку в селі Тахтаулови на Полтавщині Анна Семіохіна наливає воду для папуг. Цих птахів привезли із Донеччини через бойові дії. Доглядаємо ми за всіми животними з душою і великим старанням, тому що ми їх всіх дуже любимо. Кормлення відбувається дважды в день. Птиці їдять спеціальний корм для попугаїв, преміксі, всевозможні комбікорми і так далі. Евакуювали птахів менше тижня тому. Нині їх уже показують відвідувачам, каже Анатолій Павлов. Привезли на минулому тижні, нам там порядка 20 фазанів, порядка 50 попуг, павлинів. Птиці приїхали в більш-менш терпимому стані, всі швиденько оговтались і почувають, начебто, все нормально. Немає ніяких нарікань. Приїхали віддихнути, подивитися на їхній тут на зоопарк, ніколи не були. Дуже-дуже впечатлення великі, дуже багато всякого, звірів, попугайчики, павліни. Як будемо казати, штрауси, теж у нас птиця. Ще маленькі гуси ростуть, по наставку теж гуси плавають. Корми для птахів власники зоопарку купують за власний кошт. Попуг усіх ми кормимо просто, там семечки, орешки всякі, трава свіжа зараз і вода. А фазанами кормимо зерно, вода і свіжа трава. Перенесли дуже погано вони, це дуже вони, в них стрес був, лежали вони, фазани особливо, вони взагалі лежали, перший день вони лежали перелякані такі, те саме. Попугаї нормально перенесли. Потребують вони, звичайно, скажімо так, комфортних вольєрів. Ми зараз працюємо над цим, зараз будуємо їм великий вольєр, щоб їм було не тісно, щоб їм було де знаходитись і зручно. По його словах, вони повертатись не збираються, повертатись нікуди, з його слів. Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава. Плавець Олексій Вірченко з Полтавщини здобув медаль на чемпіонаті світу з паралімпійського плавання. Заплив відбувся у перший змагальний день 12 червня. 21-річний спортсмен здобув золоту медаль на дистанції 100 метрів у стилі батерфляй, розповів його тренер Ілля Калайда. Результат – 56,12 секунди. Чемпіонат триває до 18 червня у Мадейрі. Дуже складно було, бо під час війни, звісно, змоги тренуватися майже немає. Але Олексій виїхав 3 місяці тому до Турції, він мав змогу нормально тренуватися у 50-метровому басейні. Я йому просто надсилав програму, результат чудовий, він покращив свій особистий час, який показував на Паралімпійських іграх в Токіо минулому році. Тому, звісно, я і він всі задоволені цим результатом. Олексій всього пливе 5 дистанцій, одна завершилася 4, 50 і 100 метрів вільним стилем, 100 метрів на спині та 200 комплексне плавання.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду, вночі без опадів, вдень місцями короткочасний дощ, гроза, місцями град. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Під час грози можливі шквали до 15-20 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 13, плюс 18 градусів, у день від 26 до 31 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 16 до 18 градусів із позначкою плюс, а протягом дня від 29 до 31 градуса тепла.